Вам слід бути максимально розсудливими та конструктивно використовувати життєві сили. Зважаючи на невисокий енергетичний потенціал, важливо знаходити час для повноцінного відпочинку. Для тельців події цього дня будуть досить суперечливими, отож вам знадобляться неабиякі зусилля та мудрість, щоб скерувати ситуацію в потрібне вам русло. Щоб уникнути підступів недоброзичливців, не оприлюдніть усіх деталей своїх планів. Близнюки. Можуть здійснитися важливі проекти, а також надійти вигідні пропозиції, яких ви давно чекали. Ситуація в службовій сфері може розвиватись доволі непередбачувано, отож варто бути максимально пильними. Ракам вдасться успішно втілити мрії в реальність, а ідеї почати реалізовувати на практиці. Здійснити бажане вам допоможе творча фантазія та неординарність мислення. Лев. Ви можете сміливо реалізовувати свої плани, не побоюючись жодних несподіванок та перешкод. Розташування планет напрочуд сприятливе для оптимального втілення задумів. Діва. Варто присвятити час роботі над помилками та ретельному аналізі пройденого. Невдовзі на вас очікують серйозні завдання підвищеної складності, від вирішення яких залежатимуть подальші перспективи. Терези. Ви можете виявитись заручником непростих ситуацій, як у сфері особистих стосунків, так і у фінансових справах. У пошуку оптимального виходу з кожної з них покладайтесь на інтуїцію. Скорпіон. День сприятливий для планування важливих проєктів та перспективних справ, ділових зустрічей, розширення кола ділового партнерства. За короткий період часу ви зможете реалізувати важливі задуми. Стрілець. Цей день буде для вас своєрідним іспитом на витривалість та професіоналізм, отож варто налаштуватись на серйозну працю та бути готовим до різних складнощів. Успіх не буває легким, він потребує чимало зусиль та терпіння. Козиріг. Ваш успіх сьогодні залежатиме від ділової спритності та й уміння швидко орієнтуватися у нових обставинах, щоб вчасно вихопити сприятливу ноту з-поміж несуттєвих клопотів буденності. Водолій. Оптимізм дозволить вам впоратися з будь-якою проблемою сьогодні. Практично весь день вас супроводжуватиме прихильність фортуни, що дозволить віртуозно здолати будь-які перешкоди. Риби. День сприятливий для фінансових операцій та укладання вигідних перспективних угод. Дотримуючись чіткої послідовності у діях, ви зможете досягти поставленої цілі.